Небезпечний H1N1 вже на Рівненщині. В обласній клінічній лікарні від каліфорнійського грипу помер 50-річний чоловік. Працівник одного з фермерських господарств тривалий час знаходився вдома з високою температурою. Коли він звернувся за допомогою в лікарню, стан уже був дуже важкий, пневмонія вже в нього була. Попри надану допомогу і дороговартісне лікування, пацієнта врятувати не вдалося. Він помер у відділенні реанімації обласної лікарні Рівного. Загалом небезпечний грип H1N1 підтверджений вже у 3 мешканців області. Опіт ситуація ускладнюється. Повітряно-крапельний механізм, я знову хочу наголосити, повітряно-крапельний механізм працює дуже швидко. Ви бачите, що доросле населення почало хворіти і помирає доросле населення, працездатне населення. Це насторожує ще насторожує. Окрім небезпечного свинячого грипу, в області йде сезонна захворюваність. Епідситуація погіршується. На грип та ГРВІ захворіло вже майже 8 тисяч мешканців Рівненщини. В цілому по Рівненській області епідпоріг не перевищено, але є райони, де вже введено карантин. Це Радивилівський район 1444 на 100 тисяч населення, Заріччя 1200 на 100 тисяч населення, Дубенський район 900 на 100 тисяч та Вараш 900 на 100 тисяч населення. На сьогодні у відділеннях реанімації перебувають 4 хворих з важким перебігом грипу. З них одна дитина. Припинене навчання у 39 загальноосвітніх навчальних закладах області та у 2 садочках. Своєчасне звернення за медичною допомогою. Не чекайте 5 діб, не чекайте. Краще звернутися і сказати, що все добре, і йдіть, і хворійте, і лікуйтеся вдома. Це буде більш позитивний мати результат, чим такий, як ми маємо на сьогоднішній день. Своєчасне звернення до лікаря, а ще ліпше – вакцинація від грипу – допоможе вберегти ваше життя та здоров'я. Не пізно щеплюватись і нині. Найдієвішою, найкращою профілактикою проти грипу є щорічна вакцинація. На жаль, показник у Рівненській області вакцинації в цьому році 0,3%. До слова, в Україні від небезпечного грипу H1N1 вже померло 5 людей. Всі вони були не щеплені. Анна Яцюк, Антон Пухов. Новини Рівного.